В Україні пошкоджено до 75% устаткування високовольтних мереж, а основна проблема з відсутністю електрики пов'язана із її передачею, а не генерацією. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, найбільш високовольтну інфраструктуру пошкоджено поблизу лінії фронту. Чим далі від зони бойових дій, тим менше пошкоджень. Також фахівець дав прогноз щодо відновлення живлення. Для того, щоб перейти до планованих графіків, таких от стандартних, планованих, коли люди бачать більш-менш точно, коли в них не буде електрики, і відключення триває не більше, ніж 4-6 годин, нам знадобиться від 5 днів до тижня. Можна говорити про те, що якщо не буде нових атак, то десь через 3 тижні місяць стане більш стабільна ситуація. А для повного відновлення – пару років. Сили оборони України відбили ще 11 російських атак на Сході, повідомили в Генеральному штабі. Ворог не полишає спроб штурмувати Соледар, Бахмут і навколишні села. Складна ситуація зберігається і на підступах до Авдіївки. Москолота атакує місто зі сходу та півдня. Утім, українські оборонці під масованим вогнем утримують позиції та завдають ворогу втрат. Невдачі росіян на фронті підживлюють терор проти українців, які живуть на окупованих територіях. В населеному пункті Мостове Запорізької області російські окупанти змушують місцеве населення переоформлювати документи на нерухомість та землю відповідно до законодавства Російської Федерації. У разі відмови погрожують націоналізувати, тобто просто забрати це нерухоме майно. Закликають співпрацювати з віджатими українськими заводами. 87 підприємств окупованої Керчі отримали від місцевої окупаційної адміністрації листи з переліком промислових компаній, які за їх формулюванням відновили роботу на окупованому Запоріжжі. Копію одного з таких документів отримала редакція «Заман». В таблиці є назви 57 підприємств. Їхні адреси, а також імена керівників з номерами телефонів. Вказані навіть відповідальні за кожне підприємство керівники відділів окупаційної адміністрації Запорізької області. Вочевидь, окупанти шукають бодай якогось замовника на продукцію загарбаних заводів. Серед них Мелітопольський завод тракторних запчастин, завод технологічного оснащення, залізорудний комбінат, швейна фабрика та багато інших. Ймовірно, подібні заклики до співпраці між окупованими регіонами України надсилають і в інших містах Криму. Обростуть черстю і смоктатимуть лапи. Українські хакери запустили на телебаченні окупованого Криму оповідання Леся Подерев'янського про плани Бога на Росію. В саркастичному тексті «Операція ВЗВ» йдеться про те, що російську навалу насправді придумав сатана, щоб за наказом Бога покарати росіян. Записом поділилася прес-служба управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Я розробив спецоперацію в Ельзевул і помітив їх своїми знаками. «Вейзе», – сказав сатана, трохи ніяковіючи. «В скромності тобі не відмовиш», – сказав Бог. «Заради мене, тільки не вдавай себе скромнягу. Однієї дірки в моєму паркеті цілком достатньо. Я б ставив на їх чолі конченого мудака. Він не зробить жодної помилки». «Так, як минулого разу з Горбачовим?» – спитав Бог. «Ще краще», – сказав нечистий. Горбачов почав з того, що позбавив їх горілки, а цей почав з цукру, туалетного паперу і жіночих прокладок. Вони обростуть шерстю і будуть сосати лапи.